Завдяки міжнародній співпраці лікарів Закарпатського обласного кардіологічного диспансеру та їх колег із європейських клінік в області вдалося провести надскладну операцію пацієнту з діагнозом аортальний стеноз. Як розповідають самі медики, жити із таким діагнозом без хірургічного втручання хворий практично не має шансів. Так, пацієнти з аортальним стенозом протягом 3 років помирають близько 60% людей, з тих, у яких є клінічні прояви цього аортального стенозу. І протягом 5 років із таких пацієнтів помирають близько 95% людей. Тому ця операція є операція, яка рятує життя. Операція з відновлення аортального клапана отримала назву «Аозакі». Це прізвище першого японського лікаря, якому вдалося замінити так званий кальцинований клапан на тканини, які беруть із організму пацієнта. Таким чином, лікарям не потрібно вставляти штучний металічний клапан, який, звичайно, має значно гіршу якість. В результаті людина отримує клапан, який не потребує прийому так званих препаратів, які розріджують кров. І може жити пацієнт набагато кращим, якіснішим життям. І функція цього клапана, який не має металічного каркаса, металічної структури, набагато краща. Сам пацієнт після операції почувається добре, розповідає його дружина. Пані Лілія була весь час поряд із чоловіком. Каже, якби не медики кардіологічного диспансеру, то навіть не уявляє, скільки чоловік зміг би прожити із цією важкою недугою. Наразі ж усе позаду, і вона дуже вдячна лікарям. Робили операцію на клапан, і хочу подякувати Павлу Михайловичу Лукачу за його благодарність, що він так і всю оперативну його групу, його підтримував, і дякую за все. Чоловік почувається отлично, аналізи все хорошо, все добре, все нормально, скоро описувати будуть. Це вже третя операція, успішно проведена лікарями Закарпатського кардіологічного диспансеру разом із європейськими колегами. Слід відмітити, що в Україні таких операцій проводять до 10 на рік.